що ми братя козацького роду. Узгода про асоціацію з Євросоюзом, безвізовий режим, а в перспективі автокефалія Української православної церкви. За 5 непростих для України років сталося багато історичних подій. В День гідності та свободи більше сотні харків'ян зібралися біля пам'ятника Кобзарю, аби згадати початок Євромайдану. Діти, дорослі та літні люди були закутані в українські прапори, деякі приїхали з області та інших міст. Спілкувалися, співали гімн та пили гарячий чай. Сьогодні тут, тому що сьогодні 5-та годовщина, а взагалі-то я на Харківському Майдані з першого дня. І після того, як вночі в Києві розігнали молодіж, я був возмущений і вийшов сюди. И увидел, что я не один. Как по мне, все равно сделан прорыв в любом случае. Возможно, он не виден так вот внешне, но внутренне как бы каждый человек в любом случае изменился. Даже вот судя по мне, уже другими не будем. До учасників заходу звернувся настоятель Іоанна Богословського храму Віктор Маринчак. Він підкреслив, що революція не закінчується, а гідність та свобода будуть в Україні до тих пір, поки їх відстоюють. Волонтери нагадали, що Харківський Євромайдан розпочався на 2 дні раніше київського, а закінчився пізніше, ніж по всій країні. Я бажаю, щоб у нас все ж таки залишався оптимізм, і ми з оптимізмом все ж таки подолали ті поразки, які у нас є в країні, і дійшли до кінця. Охочі переходять до обласної філармонії. Симфонічний оркестр виконує композиції Бетховена, Лисенка, Верді та Дворжака. Ідея заходу в тому, щоб звернути увагу на багатство мистецького набутку, яке має Україна. Україна дійсно також, мені здається, що це не просто гопак, а це висока класика, якою не може навіть будь-яка країна Європи похвастатися тою висотою класичного мистецтва, яке є сьогодні в Україні. І це наші оркестри, це наші театри, це наші художники, це наші артисти будь-яких жанрів. Записи композицій звучатимуть біля меморіалу Героям Небесної Сотні, який незабаром з'явиться в Харкові. Ідея створення місця пам'яті виникла одразу після Революції Гідності. Конкурс тривав більше 2 років, і переможцем став професійний архітектор, харків'янин Олександр Яшнов. Це цікавий проєкт, і ми вже почали його реалізовувати. Нам вдалося умовити нашу обласну владу. Ми отримали 2 800 000 гривень на проєктну реконструкцію. Також відбувся показ документального фільму «Герої не вмирають». Це кінострічка про 3 харків'ян – Владислава Зубенка, Євгена Котляра та Юрія Парощука, які загинули під час розстрілу Небесної Сотні 20 лютого 2014 року. Це оновлена версія фільму. Ми зняли їх 2 версії. Перша – це великий 50-хвилинний фільм, а цей 30-хвилинний, він знятий трішки пізніше, там є певні скорочення, і це вже роздуми, голос за кадром є. Виручку з кінопоказу обіцяють направити до військових шпиталів, де лікуються поранені бійці ООС. Аліка Біхтерева і Євген Карпенко. Медіагрупа «Об'єктив».